Цього ще мені не вистачало. Катаракта. Операцію треба робити. Купа і так проблема. Тут ще діагноз якийсь, клініку обирати, кришталик обирати. З чого почати взагалі не зрозуміло. Щоб вирішити складну задачу, треба розбити її на складові і просто зробити перший крок. Точно, це має сенс. Напевно, почну з вибору. Коли перед вами стає питання лікування катаракти або рефракційної заміни кришталика ока, що краще обрати? Саме якусь специфічну модель кришталика або хірурга та клініку? Всім привіт! З вами знову Олексій і ви на каналі про заміну кришталика ока «Не офтальмолог». Це питання здається трошки дивним, а іноді, можливо, і дурним, але відверто це абсолютно нормальне питання, з яким я особисто стикаюсь достатньо часто, коли до мене звертаються за консультаціями, особливо пацієнти зі Сполучених Штатів, Канади або Австралії. І навіть іноді це буває і з Польщі, з Німеччини. Власне, напевне, це вся географія пацієнтів, яких я консультую. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що іноді пацієнт приходить в клініку і отримає якийсь прайс-ліст на послуги клініки, де є вказані кришталики ока. Їх там дуже багато. І тут є дві складності. Перша – це спочатку обрати взагалі тип штучного кришталика для себе, який, в принципі, вам підійде. У нас існує дві великі групи кришталиків. Перша – це монофокальні кришталики, і друга група – це кришталики для корекції пресбіопії, або ще їх називають іноді або преміальні, або дуже стара назва – мультифокальні, хоча це сьогодні неправильно. І в цих групах є по два типи кришталиків. Тобто взагалі у нас є 4 основні типи кришталиків в двох групах. В монофокальній групі у нас є базові стандартні монофокальні кришталики і покращені монофокальні кришталики. А в групі цих кришталиків для корекції пресбіопії у нас є кришталики розширеного діапазону зору і повного діапазону зору, або англійською Increased Range of Vision і Full Range of Vision Lenses. Обрати спочатку тип кришталика теж досить непросто, тому що в першу чергу тут мають значення ваші зорові потреби як пацієнта, що саме для вас конкретно важливо, як ви хочете бачити вдаль, на проміжній відстані, на ближній відстані, і яка якість зору вас може влаштувати, власне, як вдалечінь, і яка якість зору вас може влаштувати в умовах поганої якості освітлення, вночі, в сутінках і таке інше. І тут дуже багато нюансів. І друге питання – це, власне, ваші медичні обмеження, з якими ви можете стикнутися, тому що не всі типи кришталиків підходять абсолютно всім пацієнтам. От як це визначити, це достатньо непроста задача, і тут в теорії вам і на практиці вам має допомогти лікар. І зазвичай, особливо в західних країнах, у лікаря дуже обмежений час на пояснення, які типи кришталиків підходять. В Україні з цим простіше, але навіть в Україні не всі лікарі можуть це пояснити. Отже, якщо обрати тип кришталика буде складно, у мене на сайті EOLadvisor є спеціальна анкета, яка допоможе з цим впоратись. В описі до цього відео я покладу посилання на мій сайт і посилання на цю анкету. Ви заходите, відповідаєте на 7 простих питань, і сайт в автоматичному режимі на екран і на вашу електронну пошту відправить вам рекомендації, які базуються на ваших відповідях на питання, який саме тип із цих 4 типів кришталика може вам підійти по вашим зоровим потребам. І, власне, вже з цими рекомендаціями ви можете піти до лікаря, роздрукувавши їх або відправивши йому на емейл, в месенджер, не має значення, і вже далі з цієї точки далі розмовляти, які конкретно моделі кришталиків існують в клініці, чи немає у вас якихось особливих, скажімо так, медичних протипоказань проти певних типів кришталиків, і далі з цим вже буде набагато простіше працювати і вам, і вашому лікарю. Користуйтесь, це безкоштовно і достатньо добре працює. Окей, з типом кришталика ми розібрались і рухаємось далі. Все ж таки кришталик або клініка. Коли ви стикаєтесь з проблемою лікування катаракти, у вас, по суті, є два базових сценарії. Перший. Ви вже знаєте, що у вас катаракта, до візиту в клініку. Ви щось читаєте, спілкуєтесь з друзями, можливо, дивитесь мій канал, щось вивчаєте, і ви плюс-мінус вже розумієте, який тип кришталика або навіть яку конкретну модель ви б хотіли отримати. Або другий сценарій, ви про цього ще нічого не знаєте, ви приходите в клініку, і лікар вам каже, у вас катаракти, будемо лікуватись, от вам прайс-ліст, от кришталики. Ви на них дивитесь, власне, нічого не розумієте, і або запитуєте лікаря, він може сказати, от візьміть оцей, або цей, той дорожчий, той дешевший, цей трошки краще. Але зазвичай ніхто так рішення не приймає. І людина йде додому і знов-таки починає розмовляти з знайомими, щось читати в інтернеті, дивитися знов-таки мій канал і обрати. І
Після цього може статися так, що ви для себе визначили, що конкретно для вас, наприклад, підходить якась специфічна модель кришталика. Ну, наприклад, це якщо брати найсучасніші пресбіопічні кришталики, це, наприклад, Tecnis PureSea, або якщо ви обрали для себе покращений монофокальний. До речі, чому саме сьогодні варто обирати покращені монофокальні кришталики порівняно зі звичайними монофокальними, у мене є окреме відео на каналі. Отут буде посилання на це відео. Зверніть увагу, це дуже важливо для якості вашого зору. Отже, наприклад, ви обрали собі якийсь там iHense чи щось таке інше, і ви приходите в клініку, і виявляється, що в цій клініці, яка зручно розташована, в якій хірург вам подобається, конкретно цієї моделі кришталика немає. Що в цьому випадку робити? От саме в цьому випадку що обрати? Клініку або кришталик, хірурга або модель. І якщо б ви були пацієнтом із США або Канади, або навіть з пацієнтом із Франції, я б сказав, напевно, вам краще обрати все ж таки клініку. Тому що в цих країнах трошки обмежена, скажімо так, мобільність пацієнтів на законодавчому рівні, там не завжди легко можна поміняти собі лікаря, і це все трошки складно. Але, наприклад, в Польщі, в Німеччині і, власне, в Україні все набагато простіше. Отже, якщо мова йде про Україну, де все набагато простіше, якщо у пацієнта немає якоїсь специфічної патології, яка вимагає, власне, уваги конкретного спеціаліста, конкретно в хірургічній області, я би, напевно, все ж таки обрав спочатку кришталик, а потім би шукав спеціаліста, який його поставить. Чому саме кришталик, а не хірурга? Хірург і його команда – це абсолютно важливі люди в цьому рівнянні. Від того, наскільки якісно хірург спрацює, залежить в першу чергу безпека і якість операції. А від того, який кришталик ви оберете і поставите в око, залежить якість вашого зору і ваша незалежність і свобода від окулярів на решту вашого життя. Тому, якщо обирати, скажімо так, кришталик або хірурга, то я би спочатку обрав кришталик, а потім пошукав хірурга, який його поставить. Тут є один нюанс, що іноді в клініках можуть сказати, ну, ви можете обрати будь-який кришталик, ми вам його поставимо. Важливо розуміти, що якщо хірург не працює з тим кришталиком, який ви обрали, він може його поставити, скажімо так, розрахувати і поставити не дуже якісно з точки зору рефракційного результату. Про що йде мова, я розкажу в моїх наступних відео. Я планую цей випуск десь приблизно через 2 тижні, тому якщо ви ще не підписались, будь ласка, підпишіться на канал прямо зараз. Так само не забудьте про дзвіночок і, будь ласка, поставте мені вподобайку. Для вас це легко, для мене дуже приємно. Дякую вам. Отже, якщо хірург не працює з якимись кришталиками, то я би краще обрав клініку, яка ставить саме ті кришталики, які ви для себе обрали. Тому що це просто безпечніше і зручніше і для хірурга, і для вас. Звісно, якщо доведеться обирати клініку в якомусь іншому місці, це буде трошки складніше, треба буде заплатити за дорогу і таке інше, але кожна людина прагне для себе найкращого, і особливо в такій чутливій сфері, як зір. Тому я вважаю, що краще іноді просто витратити час, витратити трошки більше грошей і поїхати поставити саме те, що ви хочете, саме у того лікаря, якому довіряєте, якщо в вашому регіоні з якоїсь причини або немає якихось кришталиків, або ви не довіряєте тому лікарю, якого ви бачите. І, до речі, в моєму досвіді я вже консультував декілька наших співвітчизників, які зараз живуть за кордоном. І в моєму досвіді ці люди приїжджали з Англії, з Німеччини, з Польщі, в тому числі в Україну, саме прооперуватись і повернутися за кордон. І якщо вам буде потрібна моя консультація по вибору штучного кришталика, посилання на відповідну сторінку в описі до цього відео. До речі, у мене був навіть досвід, коли людина з-за кордону, саме закордонний пацієнт, не громадянин України, приїхав в Україну, зробив операцію і повернувся. Це про щось говорить, чи не так? І говорить це саме про те, що в Україні дуже гарні хірурги, і, на щастя, у нас існують і доступні всі технології, які дозволяють зробити лікування катаракти, заміну кришталика ока, будь-якої складності на максимально високому рівні. Моя особиста думка, і я планую заміну кришталика протягом, напевно, наступних декількох років, я точно знаю, що незважаючи на те, що я можу зробити операцію в будь-якій країні світу, я буду робити операцію суто в Україні. Я знаю, який кришталик я хочу, для себе на сьогодні обираю PureSea, я знаю, який лікар мене буде оперувати, про це не буду говорити, але якщо хто захоче, пишіть мені в приватні, розкажу. І, власне, я не бачу жодної причини оперуватись за кордоном, якщо є можливість прооперуватись в Україні. І тому, що у нас саме є велика кількість вибору кришталиків, у нас є велика кількість якісних клінік і велика кількість лікарів, ви можете обрати і ту комбінацію кришталика, клініки, лікаря, яка максимально вам сподобається і буде вам максимально комфортною.